Вінницькі міліціонери вирушили на підмогу своїм колегам, які нині охороняють громадський порядок в зоні бойових дій. Хлопці замінять тих правоохоронців, які вже понад місяць несуть службу на сході нашої країни. Михайло Шароварський до зони АТО їде вже вдруге. Каже, раз батьківщина покликала, обов'язок слід виконати. Щоправда, має певні хвилювання. Переживання те, що тут є рідні, та й дивимося на рідні, їхні очі, там трошки сльози і через те є наші переживання. А так їдемо робити свою роботу. На відміну від минулого, цього разу захисника прийшли проводжати цілою родиною. Сестра Діна не стримує сліз. Той раз він нам не признавався, де він, що він. Через то не було такої тривоги. Не в силах стримувати сльози і Михайло Мокрянський. Він проводжає батька до Києва на навчання. Я хотів би, щоб папа приїхав, ну, хорошо, щоб він, ну, не помер. Він хорошо навчився. Він дав все на 12, щоб всі солдати приїхали з миру. Син сильно емоційно це сприймає, він же ж теж живе в цьому ж самому соціумі, що він знає, він орієнтується в подіях, які відбуваються в державі. І, звичайно, він дуже переживає за батька. Хочемо, щоб, звичайно, все було мирно і щасливо, щоб повернувся живий, здоровий, неушкоджений. Голова ж родини, хоч і їде на схід вперше, не хвилюється і намагається заспокоїти рідних. Все нормально. Комусь-то треба їхати туди. Цього разу на зміну своїм колегам до зони АТО відправляється до сотні правоохоронців. До зведеного загону потрапили як вінничани, так і силовики з районних підрозділів. Усі – добровольці. На телефон мені дзвонили з усіх підрозділів, де я раніше працював, і в обласному апараті, і всі, щоб давайте поїдемо, я хочу, а чому мене не взяли? От я записався, нас підрозділу було записано 30 добровольців, а взяли тільки 3. Чому так? Усім необхідним міліціянти забезпечені, запевняє керівництво. Мають бронежилети, каски і зброю. Дещо придбали за державний кошт, в іншому допомогли спонсори. Тож до виконання поставлених завдань хлопці готові. Не дати можливості здійснювати терористичні акти. Ну і саме головне – це забезпечити безпеку того населення, яке знаходиться у тих регіонах, куди вони направляються. Повернутись живими разом із наказом керівництва вже за традицією дає свій наказ священник та благословляє захисників в дорогу.